Вінниця нараховує 64 муніципальних автобуси. Донедавна увесь транспорт мили вручну. Тепер це справа 7 хвилин. Мийний комплекс розраховано на обслуговування різногабаритного транспорту. Від Запорожця до автобуса заввишки у 4 метри. За годину система справляється з 4 автобусами. У нас є оборотне водопостачання. Сьогодні дана установка приміняє 85% оборотної води і 15% води міської. На помивку одного автобуса йде десь великого порядка до 200 літрів води. Машина портального типу для нашого міста не новина. Подібний комплекс 2013-го працює у трамвайному депо. Вона набагато сучасніша, ніж та, яка була встановлена в трамвайному управлінні. Тут більш автоматизована вона. В муніципальних компаніях це вперше така встановлена в Україні. У перспективі автоматизоване прибирання здійснюватиметься і в салонах. Нині реалізація задуму на стадії переговорів. Вікторія Сандуляк, Андрій Сулима, телевізійні новини Вінниччини.